Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Часто, розгортаючи біблію, ми бачимо слово яке, на нашу думку, не надто важливе. особливо, якщо це службова частина мови, наприклад, сполучник але в багатьох випадках сполучники використовуються щоб передавати важливе значення. Що я цим маю на увазі? Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до Филип'ян, послання Павла, його лист до Филип'ян. І ми готові почати останній, четвертий розділ. Павло починає зі слова, яке зазвичай перекладається, отже. Тож, мені подобається буквальне значення. Тож це слово дещо має на увазі. Нам необхідно зрозуміти що він щойно сказав, бо це формує основу, це уможливлює те, що буде. тож означає для того, щоб це стало реальністю. Ми маємо пам'ятати, що щойно сталося. Або що щойно було сказано, і Павло навчає нас про чудову Божу обітницю. Насамперед, якщо ви хочете перемогу у своєму житті, я маю на увазі перемогу в повному сенсі. Не лише перемогу над гріхом, не перемогу, а перемогу скрізь. куди стане ваша нога, і ви успішно виконаєте Божу волю. Все це результат його роботи в вашому житті. Згадайте про що ми казали минулого тижня. Ми закінчили третій розділ твердження Павла про те, що Єшуа здатен. Мені подобається цей вислів. Він здатен, здатен, що немає різниці, що це наш Господь і Спаситель здатен зробити все і не лише це. Павло закінчує розділ, кажучи, що Месія все підкорить собі. що означає. Що він Господь над панами та цар над царями. Кожному доведеться схилити коліна і визнати, що він є Господь. отже, він здатен підкорити і підкорить собі все. а це означає, що наприкінці Божа воля буде здійснена. Якщо повернутися до кінця третього розділу, він обіцяє щось зробити зробити трансформацію. Перетворити це понижене людське тіло на що Пам'ятаєте, що ми читали? воно буде подібне до славного тіла його для того, щоб ми могли відзеркалювати його істину, його волю, його мету. А тепер подивіться перший вірш четвертого розділу. отож, мої браття. Знову і знову Павло звертається до цих людей як до родини. Ось чому він каже брати та сестри. І зрозуміти дещо. Те, що він відкриває, доступне є реальністю тільки для віруючих. І є й друга причина, чому Павло використовує цей термін. Брати та сестри». Це тому що він почуває таку близькість до них. Пам'ятаєте, традиційно вважається так. Павло пише це послання до Филип'ян. Більшість учених уважає з римської в'язниці. І він пише їм, бо більше ніж якась інша громада. Ми це побачимо через кілька хвилин. Ця громада служить Павлові благословляє його молитвами і також задоволенням фізичних потреб. І робили вони це неодноразово. Павло доносить до них, оскільки вони показали свою духовну зрілість при святу Божим справам. Павло так воно є здатен взяти ці духовні істини, яких він був навчений і відкритий І вони досить зрілі, щоб прийняти їх. Питання в тому, а чи ми такі? Отже, Павло пише в першому вірші четвертого розділу отож, мої браття, і зауважте, як він каже до них. Він звертається до них улюблені й бажані. Що це означає? Він розлучений з ними. Згадайте контекст. Він пише їм з в'язниці і дуже хоче побачитися з ними. вони улюблені, улюблені Богом, улюблені ним, і він бажає їх бачити. Далі він каже, моя радосте є вінче. Це важливо. Павло звертається до цих людей та до цієї церкви в Филиппах. це церква духовно зрілих людей. І він каже: Ви моя радість. Що це означає? Це означає, що Павло одержує велике задоволення. Велику радість бачити людей, на яких він вплинув, яким він послужив, яких навчав, з якими дружив. бачив, як вони проявляють віру в житті, слухняні цілям та волі Бога. Це джерело великої радості. І дозвольте вам сказати, ніщо не задовольняє більше, ніж бути використаним Богом у житті інших людей. І він каже, це моя радість. І що ще? Продовжуємо читати. Він каже, і вінець мій. Що це? Більшість учених уважає, що він каже. Про нагороду Павло каже: коли я служу, коли я вкладаюся в життя інших, у цьому велике задоволення. Така поведінка Павла дає йому велику радість. Друге, це також буде джерелом нагород у Божому царстві. отже, Павло дуже мотивований, і він вкладається в інших людей. особливо в цю громаду. І вам треба спитати в себе. Це описує мене. Я маю на увазі візьміть аркуш паперу і напишіть імена людей, у яких ви вклалися духовно, яким ви служите. якщо такого переліку ви не маєте, якщо ніхто не спадає вам на думку, то ваше духовне життя порожнє, і ви досить віддалені від Божих справ. але все це може змінитися. Можете взяти той самий аркуш паперу. І написати імена людей, у яких ви маєте намір вкластися, яким ви маєте намір послужити, з якими ви поділитеся біблійною істиною, і ви побачите, коли присвятите себе цьому, ваше життя зміниться. Ви змінитеся, і ви будете дивитися на речі зовсім по іншому. Отже, Павло пише ви моя радість і мій вінець. І чого він хоче? Так у Господі стійте. Читаючи це місце письма, нам треба пам'ятати. Павло каже до зрілих віруючих до громади, яка продемонструвала справжню віру. вони не лише прийняли Євангелію. А й зросли в і він каже: моє бажання щоб ви стояли в спасителі. він цього не казав, стійте з Богом. він цього не казав. він сказав стійте в господі. Це слово дуже важливе. Стаючи дедалі зрілішими. ви виявите, що Бог не лише Спаситель, а він є ним. Не лише забезпечувати а він є ним, але він господь і ви слухатимете і слухатиметеся. Бо коли слухаєтеся Бога, тоді приходить добре. Розумієте, є багато віруючих, які не є приймачами добрих речей від Бога. Вони не мають миру, не мають біблійного розуміння не мають помазання, сили, розрізнення, чому Бо вони не зацікавлені в слухняності Богові. але ті, хто бажає слухатися Бога, хто визнає його Господом у своєму житті, їхнє життя радикально трансформується Божим забезпеченням, тим, що він робить для тих, хто ставиться до нього, як до Господа. Отже, він каже. Так, у Господі стійте улюблені. Ви приймете любов Бога стоячи з ним, визнаючи як Господа другий вірш. Павло стурбований про продовження служіння в цій громаді. Він вирізняє двох жінок. Подивіться, другий вірш. він каже благаю або підбадьорюю еводію і ще іншу жінку на ім'я. Синтихє. Він каже, я підбадьорюю. А в чому підбадьорює? Щоб вони мислили так само, як у Господі. Ви чуєте це? Я маю на увазі майже без винятку. Коли Павло пише про Месію, він називає його Господь. Господь Месія Єшуа. Він каже про те, щоб бути в ньому, в Господі, і Павло підбадьорює перестерігає цих жінок. Ймовірно, ці жінки мають духовну зрілість, і Павло перестерігає їх використовувати цю духовну зрілість, використовувати те, чого вони були навчені. І як їм треба це робити? Що ж, продовжуємо читати. він каже: я підбадьорю, Я перестерігаю цих двох жінок мислити так само. Тепер подивіться третій І вірш. «Так, благаю й тебе. Хто це? Він каже: «товаришу вірний. Я хочу трохи порозмовляти про це слово. «товариш» та про те, що воно означає це слово в багатьох бібліях перекладене як колега, або як той, хто пов'язаний з ним у чомусь. Павло каже про тих, хто воїстину є слугами Месії. Співслужителями Павла. Отже, звертається він не до всієї громади, а до тих, хто якщо ви добре вивчите про тих, хто в одному ярмі, в одному ярмі просто означає прив'язані до чогось. це термін присвяти, термін, який означає відданих Божим цілям. І він каже: тим, хто воїстину відданий. Цим товаришам або колегам, які допомагають, які мають допомогти, допомогти кому вони мають допомогти цим? слово стоїть в однині цим жінкам? є два способи зрозуміти це. Що Павло каже, що вони повинні допомогти цим жінкам, або він підбадьорює цих жінок і також інших допомогти жінкам у громаді. Він каже, які на початку, які в Євангелії даруйте, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові й іншим моїм співробітникам. Павло дещо відкриває ця громада в Филипах, динамічна громада. В якій Бог багато чого зробив і Павло каже їм: вам необхідно зробити більше і є більша мета, більша мета ніж та, яку ви переживаєте зараз. і він каже цим співробітникам Климентові та іншим товаришам, що їм необхідно підбадьорювати жінок, що їм необхідно зрощувати їх, бо жінки можуть багато чого зробити в служінні. Дуже часто вони відіграють основну роль у виконанні справ у громаді, в родині, в шлюбі. Тому Павло підбадьорює Тут Є акцент. він каже: ті, хто разом зі мною служили в Євангелії, такі як Климент та інші співробітники, імена яких мені це подобається. Імена яких у книзі життя, А про що це каже нам? Беріть до уваги контекст, Павло каже: вам треба споважніти, вам треба зростати, вам треба підбадьорювати інших. Є заклик до того, щоб робити більше служіння. Працюйте, працюйте, працюйте. А яка мотивація? Дуже проста. Наші імена в книзі життя коли ми міркуємо про цю реальність, що Бог через служіння Месії Його смерть на Христі, пролиття його крові, це було необхідно для того, щоб ваше та моє ім'я було записане в книзі життя і що вклав Бог усе. він віддав свого однорожденного сина. а що зробив Месія? Він був слухняний навіть до смерті Хресної. Він пройшов через страждання, катування. Все це він пройшов для того, щоб моє ім'я було записане в книзі життя. А який результат того, що моє ім'я записане в книзі життя? Вічне життя в Божому царстві? Ви поміркуйте про це? Ось у якому аспекті? Ваше життя тут. Припустимо, ви проживаєте 120 років. Про це сказано в книзі буття. 120 років довге життя. Дозвольте мені поставити запитання. Що це в порівнянні з вічністю? Мить, частка, секунди, як оком змигнути. Ніщо, і ось проблема. Більшість людей живуть, вкладають, присвячені, поглинені цим життям, хоч би скільки років у них було попереду. А відносно вічності вони віруючи або не віруючи, роблять дуже мало. очевидно, що невіруючим необхідно забезпечити собі місце в Божому царстві. А єдиний спосіб це зробити через Євангелію. Але по-друге, як і Павло каже віруючим, нам необхідно жити для Божого царства. нам необхідно приймати рішення, які впливають на нашу вічність. Не на рік або два, або ще скільки, не на час життя тут, адже наш час тут раз і минув. він пролітає швидко. Наше життя лише пара, особливо якщо дивитися з перспективи Бога з перспективи вічності. Отже, Павло тут пише дуже ясно. Він каже, Їхні імена записані в книзі життя, і це має змінити все. Це дає нам нову перспективу. Четвертий вірш. Павло казав це раніше в третьому розділі, і каже це знову. Він часто каже це в своїх посланнях. Що це? Радійте в Господі за завсіди. І знову кажу. Мається на увазі, він каже це зараз, але має намір повторювати це знову і знову в майбутньому. І що це? І знову кажу радійте. І згадайте, що ми казали минулого тижня, та кілька тижнів тому це слово радість пов'язане зі словом благодать. З ходінням у благодаті А що робить благодать? Ми часто кажемо про неї про благодать, яку дарує Бог. Він дає нам її через месію Єшуа. Через віру в нього благодать повертає нас на шлях відновлення, і ми знову входимо в наміри обітниці, благословіння, які Бог має для нас. Фесайз входимо в життя, до якого він нас покликав. і таку здатність дає нам тільки благодать. Ось чому на ній у письмі робиться такий акцент. Отже, коли ми пам'ятаємо про благодать та про те, що вона робить, ми стаємо радісними людьми. Отже, Павло каже: знову подивіться четвертий вірш. «Радійте в Господі завсіди. Коли завжди не більшу частину часу не лише тоді, коли відбувається добре. Ні, він каже: радійте в Господі завсіди». і це так важливо, що він підкреслює, повторюючи. І знову кажу і казатиму, радійте. і знову кажу і казатиму, радійте. П'ятий вірш. через радість, яку я маю, це впливає на мій підхід до життя. Якщо при цьому ви довідаєтеся, що в одній зі своїх інвестицій ви трохи втратили 500 доларів. Вас це стурбує. Втрата 500 доларів при тому, що ви одержали мільйон. Ні, не стурбує добре. Перекриває погане. А що одержали ми не просто добре, а найкраще. Вічні Божі благословіння, і це має викликати в нас іншу поведінку, і ми повинні мати. Ми про це порозмовляємо наступного тижня. Ми повинні мати цей дух достатку, і цей достаток. Подивіться, що він каже в п'ятому вірші, ваша, і можна перекласти це слово епіекес двома способами. Епіекес – це може бути лагідність або приємність. Насправді, обидві з'єднані разом нам слід бути лагідними, що це означає? Ми не повинні бути колючими, а маємо бути приємними такими, щоб люди тяглися до нас, оскільки перебувати з нами добре приємно і це свідчення. Діти добре розбираються в людях. Я бачу, як діти, наприклад, ви в групі людей, чи це спілкування родин. Чи ще яка група? і в цій групі є діти. вони не йдуть до кого завгодно. Є конкретні люди, до яких вони йдуть, до тих, з ким почуваються комфортно, до тих, хто радісний, до кого їх притягає. і нам необхідно бути людьми, до яких тягнуться не лише діти, а й дорослі. Оскільки ми лагідні, не колючі і ми приємні. Зверніть увагу на те, що Павло каже в п'ятому вірші: ваша лагідність, ваша приємність, ваша лагідність хай буде відома всім людям. Чому? Бо це основа служіння. люди бачать вашу лагідність. Вони бачать вашу приємність, бачать, як ви поводитеся в житті, бачать, що ви не дозволяєте життєвим проблемам пригнічувати вас. І вони тягнуться до вас, вони теж хочуть такого життя. Отже, нехай ваша лагідність буде відома всім людям, оскільки це знову для того, щоб дати вам можливість послужити. А чому наслід буде з людьми лагідними та приємними? Подивіться, що Павло сказав раніше. Наші імена записані в книзі життя, так але є ще одне. Павло закінчує цей вірш, кажучи: Господь не лише Єшуа. Не лише спаситель, не лише раві, а Господь близько А це означає, час закінчується. Ми можемо обмежену кількість часу послужити Богові в цьому тілі. для нас, хто перебуває в літньому віці, хто в літах похилих, наш час закінчується. Але навіть якщо ви й молодий, якщо вам 15, 20, 25 або ще скільки. Зрозуміти, є пророчі знаки, що час добігає кінця. Це означає, що повернення месії близько. Є ознаки, пророчі індикатори того, що ми наближаємося до кінця, а тому це має давати нам додаткову наснагу, додаткове підбадьорення жити належним чином. Так, щоб показувати ми приємні люди через нашу присвяту Богові. Шостий вірш. «Ні про що і це слово емфатичне. Ні про що не турбуйтесь, каже він, але каже він, а всьому нехай виявляються Богові наші бажання молитвою і проханням з подякою. і над цим віршем нам треба провести певний час. Тут сказано молитвою і проханням. Молитва це звернення до Бога. Звернення до Бога з об'явленням. Друге, прохання це слово пов'язане з духовною інвентаризацією. Нам необхідно щось розуміти. Перша причина, з якої нам слід молитися, це щоб Божа воля виконувалася в нашому житті. Якщо ми маємо потребу, Бог вірний, Він забезпечує, але буває, нам чогось бракує, щоб служити Богові. Виконувати його волю. В молитві ми звертаємося до Бога. Звернення до Бога містить у собі віддавання Богові хвали, слави, честі. Коли ми святимо Його ім'я, та слухаємо, і ми відкриваємо йому свої бажання. а він їх знає. але нам треба знати їх і відкривати Богові. Так він каже. Відкривати що те, чого нам бракує, Бо тільки якщо ми знаємо, чого нам бракує, щоб служити Богові, тільки тоді ми можемо молитися ефективно. Ми можемо відкривати свої бажання і мати перспективу. Тобто ми очікуватимемо їх і розпізнаватимемо, коли Бог забезпечує їх нам, і дякуватимемо за них Богові. Я наведу приклад. нещодавно ми відчули, що треба послужити Божим Словом і іспаномовним, і це було важливо. Бог торкнувся мого серця і підбадьорив мене через інших людей. Необхідно, щоб ми це зробили. але не виходило. я кілька років це чув. Робімо. але служіння не починалося. І що ми виявили? Через молитву ми відкрили, що є мережа, через яку ми зможемо донести Боже Слово величезному числу іспаномовних, Але ресурсів ми не мали. ми знали, скільки це коштує. почали молитися, і Бог дав досить забезпечення. і до чого мене це спонукує: бути вдячним. Я знав, що ресурсів ми не маємо. Але після молитви Бог почав діяти Отже, нам треба просити, і це містить у собі духовну інвентаризацію. Отже, знову подивіться текст. Він ясно каже в цьому шостому вірші. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням. І ключовий момент з подякою. Почніть дякувати Богові за те, що він зробив у минулому і нібито вже зробив у майбутньому. Подяка дуже важлива частина молитви. Нехай виявляються Богові ваші бажання множина, молитвою і проханням з подякою. Роблячи це, ми можемо бути впевнені в чомусь. Бог чує і ось благословіння. Якщо ви в новозаповітних взаєминах з ним. Бог зобов'язав себе слухати вас. Так він все знаючий. Він знає все, але унікальним чином для віруючих для новозаповітних віруючих Бог зобов'язує себе слухати і ми можемо бути впевнені, коли ми молимося про його волю і хочемо бути її частиною. Пам'ятаєте слово прохання. Нам треба побачити, чого нам бракує. І молитися, просити Бога забезпечити і Він вірно це зробить. Ось чому подяка згадана на третьому місці. Ми повернемося до Бога з подякою через Його вірність. Отже, приходячи до Бога, не турбуйтеся, не дратуйтеся, не сумнівайтеся, але приходьте з вірою, молитвою і проханням з подякою і Бог відповість, Бо ви молитеся про Божу волю. і тому, друзі, коли ми зосереджені на собі, молитися важко. Боже, дай мені Молитися так з вірою з упевненістю неможливо. Але якщо ви помолитеся, «Боже, є людина, якій мені треба послужити, допомогти їй і для цього мені потрібні ресурси. Тоді Бог відповість. Бог вірний і йому вся слава нині на віки. Яка перевага бути використаним живим Богом? Бог слухає, чи ви молитиметеся такими молитвами? Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходіні з ним шалом з Ізраїлю!